теж дуже хочу з тобою познайомитись, Медісон. Які ж тебе... Джеремі? О, ні, даруйте. Хіба це не ти, красунчику? Так, це я, ось ти не можеш бути... Медісон? Така от вона я є. На що ти розслабся? Ну, бачу би ти своє обличчя. Яка ж я Медісон? Круто, я ледве не обісрався. Тільки без образ. Не ображаюся. Дуже ризиковано знайомитись онлайн. Ніколи не знаєш, де він виявиться гидкіший. Ззовні чи зсередини. Згоди на всі сто. Вибач, а Медісон вже в дорозі? Ні, вона не приїде. Чого? Бо вона мені доручила перевірити, чи ти дійсно в неї закоханий. А це не так, тому адіос. Ні-ні-ні, стій. Звісно ж, я закоханий. Я переписуюся з нею цілий добаний місяць. Це та жінка, з якою готовий завести спиногрізів і готовий платити їм аліменти. Я приїжджатиму двічі на місяць, щоб глянути на діток, щоб потримати їх, пообіймати та що там що роблять. Чесно, я закоханий в неї по уха, присягаюся. А ти готовий полюбити її вроджений дефект? Та як же? А він же десь всередині, так? В мозку чи там у серці? Не все так просто. Розумієш, в неї нульовий розмір грудей. А вже я бачив її фото, у неї... О, ні-ні, то такий спеціальний айфон з накладками спеціальними, туди ще курячі котлети пхають, і ну, в неї реально нульовка, повір мені, ну, максимум 0,5. Фактично, її цицьки, вони як маленькі батарейки, які може засунути в годинник. Саме тому вона і не хотіла з тобою знайомитися, сюди приїжджати, соромилась, принаймні, поки не зробить операцію по збільшенню грудей. Вона хоче збільшити собі розмір? Ага. Коли це станеться? Десь за рік. Цілий рік? Ну, силікон на деревах не росте, вона збирає гроші. І багато грошей? Доларів 300, 500, якщо робити великі гарбузи. Слухай, знаєш що? Я їй дам 500 доларів, хочу, щоб вона була щаслива. Ти такий великодушний. Скажи. То що, в тебе веймо чи пепел? Давай веймо. Це вона, добу на цицьку шахрайку, а віці. О, щось я тут засиділась? Па-па.